Вірус вимагач, який атакував Україну, вплинув на початок вступної кампанії, а саме на роботу єдиної державної електронної бази з питань освіти. Задля безпеки проводиться профілактика системи. Так повідомляє Міністерство освіти і науки. Тож зараз існують певні обмеження в роботі, зокрема у функціонуванні особистого електронного кабінету вступника. І від сьогодні в Україні розпочинається електронна реєстрація абітурієнтів. Сама ж вступна кампанія стартує за два тижні з 12 липня. Саме тоді абітурієнти зможуть надсилати електронні заяви на вступ. У міносвіти сподіваються покращити роботу системи, яка через перезаван... перевантаження торік часто зависала. Подавати ж документи у паперовій формі, матимуть право пільговики. Це особи з інвалідністю та із зони АТО.